Глядачі вистоємо, поширюйте, коментуйте лайкайте. Ми сила у російському місті Борзя, Забайкалля РФ, в якому розміщено військову частину номер 06795, протягом останніх місяців значно збільшився цвинтар, на якому ховають загиблих на території українських російських військових. На якому ховають загиблих на території України російських військових? Про це на своїй сторінці у соціальній мережі Facebook повідомив військовий експерт Олександр Коваленко, наголошуючи на появі з лютого цієї алеї загиблих на території України. Не військових у Забайкалі є таке захолустя, як Борзя. Там проживає 29 тисяч осіб, і розміщено військову частину номер 06795. У січні 2022-го військових цієї військової частини відправили на навчання до Білорусі. А в лютому вони стали повертатися у Целофані. А це цвинтар у Борзі, який знатно розрісся з лютого. Там уже є ціла алея знищених в Україні борзян. Зазначає він. Коваленко опублікував фотографію не лише цвинтаря, а й самого населеного пункту, відзначаючи глибоку. Депресивний характер міста неподалік кордону з Китаєм та Монголією. До речі, саме захолустя Борзя ще те захолустя, судячи з фото. А тому те, що трапилося з військовослужбовцями військової частини номер 06795 в Україні, це найкраще, що могло з ними статися в їх нікчемному та безальтернативному сірому житті, пише Коваленко. У 2019 році Мінбут РФ визнав борзю найгіршим містом Росії. Крім того, стало відомо, що російських окупантів змушують повертати гроші, отримані за легкі поранення. Про це йдеться в новому перехопленні СБУ. 25 марта Пацаньонка в плечо раніла. Ну легко осколком просто чуть-чуть. Його увезли в госпіталь. Через пару днів виплатили 3 мільйона. А в апреле, 29 апреля, он вернулся сюда обратно, уже нормальный, заживший. И у него эти 3 миллиона забрали, аргументируя тем, что ранение легкое, а рассказывая загарбник своей матери. Тоже радовать ей передать эту информацию своему знаемому Еблану, который також утримал поранення в Украине и уже плануя вытрачать эти гроши. Не надо деньги тратить пока, потому что после войны будут разбираться, поднимать степень ранения. И у кого степень ранения, первая или вторая будут отнимать половину суммы, как минимум, говорит оккупант. Выходит что Єдине грошове заохочення, яке залишилося в армії загарбників виплати за смерть. Та чи знадобляться вони їм на тому світі? Майже 28 тисяч загиблих окупантів ніколи не зможуть відповісти на це питання. До зустрічі глядачі вистоїмо, поширюйте, коментуйте, лайкайте. Ми сила.